Напередодні 30 березня з портів Великої Одеси вийшли 6 суден з українським продовольством. Серед них було і судно з українською пшеницею на борту, це 27 тисяч тонн, яке прямує до Єгипту. У нас взагалі, якщо брати зернову угоду, вчорашній день ми можемо назвати єгипетським, тому що, власне, ці 27 тисяч тонн, вони дійшли до довели нас до показника в 1 мільйон тонн української агропродукції, які надходили і надходять саме до Єгипту. Станом на вечір 30 березня 89 суден очікують інспекції в територіальних водах Туреччини. Ну і, власне, сьогодні, 31 березня, планується вихід ще 2 суден з портів Південного та Чорноморська. На їх бортах 103 тисячі агропродукції, перш за все це кукурудза та олія, які прямують до портів Індії та Китаю. І очікується, що зайдуть до Чорноморська та порту Одеса ще 2 судна під навантаження понад 200 тисяч тонн агропромислової продукції.